За останні декілька років бокс, завдяки успішним виступам наших спортсменів на світовому рівні, почав стрімко розвиватися. Немало його прихильників і в Мукачеві, де юні боксери напередодні зимових свят мали можливість позмагатися на новорічному турнірі, який цими днями пройшов у місті над Латорицею. Сьогодні у нас проводиться мероприятие, заключительне в этом году, подводимо итоги. Решили назвати дане мероприятие новогодні та різдвяні зустрічі. Один з вихованців клубу Євген. У хлопця ДЦП, але це не заважає йому боксувати. Каже, найбільше просто хотів займатися спортом. Ну, сам не знаю. Спорт є спорт. А далі сам не знаю. Сьогодні Євген – безумовна зірка клубу і, за словами тренера, яскравий приклад саме тих якостей, які необхідні в боксі – сили духу та наполегливості. Це взагалі унікальний чоловік. Ми у нього вчимося його силі характеру. Йому багато чого не дала ця життя, але те, що він проявляє цілеустремленість, волю к житті, він любить жити. Свою першу медаль і кубок Євген заслужив безумовно. Победу одержав Євгеній Хомяк. Це, наверное, я думаю, це твоя перша медаль і перший кубок, да, спортивний. Ну, видиш. Ми раді, що це, наверное, буде не останнє. Звісно, не останнє. Да? Поздравляю. Окрім Євгена, свої спортивні вміння мали змогу показати й інші учасники змагань. Юні боксери запевняють, що успіхи в спорті – це в першу чергу виконання порад тренера, а найважче – програвати. Найголовніше – слухати тренера, щоб треба робити, що він каже. Чому важче програвати? Не дуже. Я розстраюсь, тому що я розумію потім, що з кожним разом, як я програю, я стою все сильнішим і буду все більше вигравати. Абсолютно всі учасники отримали солодкі подарунки. А оскільки турнір був приурочений новорічно-різдвяним святам, не обійшлося без колядок, якими всіх присутніх привітав один з вихованців клубу.